Моє вітання. Ми у прямому ефірі. Це перший міський. На черзі у нас проект, який має назву «Нарада». У цій студії обговорюємо важливі для Кривого Рогу питання. Сьогодні нашими питаннями стануть питання тих споживачів, які знайшли не досить вічливих продавців, продавців, які продають не досить якісні товари, а може навпаки зустріли в житті тих, хто торгує дуже класно, і тих, хто хоче похвалити цих людей. Начальник відділу з питань захисту прав споживачів виконкому міської ради Ніна Валерівна Савенко на студії. Я вас вітаю. Ми зробимо невеличке виключення з нашої програми. У нас відкрита студія. Дякую вам, що погодились поспілкуватися і зі мною в прямому ефірі, і з нашими телеглядачами. 067-827-0050. Це прямий телефон нашої студії. Ніна Валерівна спробує і на мої запитання відповісти. І якщо у вас траплялися такі історії, з якими ви хотіли і не звернулися, бо зверталися там до магазинів або до районних відділів, ви теж можете їх задати до нас у прямий ефір. 067-827-0050. Вартість дзвінків згідно ваших тарифів. Приєднуйтесь до нашої розмови. Почнемо все ж таки з топ-теми. Ми нещодавно обговорювали історію з тим, що жіночка придбала хліб, в якому знайшла невеличких, або там на екрані не можна було побачити, це були невеличкі такі хробачки. І я знаю, що ви підключилися відділом, і ви особисто до вирішення цього питання. Наразі, що відбувається з вирішенням цього питання, і чи часто зустрічаються такі випадки? Ну, во-первых, правильно, що покупатель действительно принес этот хліб, который оказался некачественный, и попытался отстоять свои права. И не только свои, но для того, чтобы эти права соблюдались в магазине для всех жителей города, потому что это здоровье и жизнь наших людей. Но здесь есть недостаток в том, что на сегодня, по сегодняшний день, этот батон не попал к производителю. Производитель готов рассмотреть эту жалобу, провести служебное расследование, но ему нужно видеть этот батон и убедиться в том, что действительно это тот батон, который производился на производстве. Кажется, что вам было дуже важко знайти позивача у цій справі, самого покупця, цю дівчину. В данном случае, да, покупатель, телефон был в зоне недосягаемости, и мы выясняли этот и хлеб, передали ли через магазин, или производителю, или отдали в полицию, ну, которая Валерина, выезжала. Ну, я ж казав, що ваша тема буде топовою, тому чекайте на велику кількість дзвінків, ми будемо з вами перериватися, для того, щоб послухати наших телеглядачів. Нагадаю, 067-827-2050, у нас є телефонний дзвінок, дуже прошу, щоб питання було конкретно по темі, можете назвати себе, Ніна Валерівна навіть з аркушем паперу, з ручкою так. Приготувалися записати такі дані, які ви будете нам казати. Я кажу вам добрий вечір, як вас звуть? Добрий вечір. Алло. Да, алло, ми слухаємо вечір. Вас, яке у вас запитання? Людмила Борисовна мене звуть. По поводу, звиняйте, у нас на 17-му кварталі, в Дорожній Клєніна бивший, є такі два магазини, в якому дуже обдурюють покупателі. Уже дважды нам не давали в цьому магазині гарячу лінію, туди я дозвонитися не можу. От, получається, що, извиніть, дядько, сочок масла 300 грам, а на 3 гривні обдурили. І нічого не докажеш. Ханять, гублять. Ну, було правильно, певно, назвати ці магазини, якщо ви вже телефонуєте з цією проблемою. Цей магазин Салтівський, на 17-му кварталі знаходиться такий. І ви стверджуєте те, що там вас обвішували, так? Так, да, обвішували, обдурювали на гроші вже дважды. Ну що ж, дякую вам за запитання. Ми залишили ваше звернення. Я, Ніна Валерівна, я сподіваюсь, відреагуєте якось завтра вже під час робочого дня. Да. Давайте ми тоді поговоримо, все ж таки вернемось до теми того, як правильно купувати продукти харчування, які відповідні документи повинен давати продавець, і як ми повинні себе вести у випадку, якщо щось у нас не так з тим товаром. Якщо ми приобретаємо продукти питання, обов'язково ми повинні обратити внимание на информацию о субъекте хозяйствования, о продавце данной продукции. Она должна быть размещена и там, где на табличке режим работы данного магазина, и в уголке потребителя, наименование субъекта. И, конечно, получить полную, доступную, своевременную информацию о продуктах питания, которые мы хотим приобрести. Информация должна быть изложена на украинском языке, маркировкой. Конечно, к сожалению, многие производители на маркировке очень мелким почерком, там, шрифтом эту маркировку
маркировку. Просто как да. колбасы. Но тем не менее, чистить. Наверное, надо, и чтобы в этой ситуации и очки были у человека, а может и лупу в этот момент, потому что нужно знать и посмотреть хотя бы на самый важный вопрос, кто произвел эту продукцию и срок, не нарушен ли годности данного продукта. Про чек хочу запитати. Всі продавці продуктів харчування повинні його давати нам? Согласно законодательству о защите прав потребителей и правил торговли как продуктов питания и непродовольственных товаров, все субъекты хозяйства, независимо от того, какой вид деятельности и на рынках в том числе, обязаны выдать нашим покупателям расчетный документ. Согласно законодательству, в некоторых случаях обязательно должен быть кассовый чек через регистратор расчетных операций выписанный. И там, где по законодательству есть определенные требования, обязан применять кассовый аппарат. Это могут быть алкогольные напитки, это ресторанный бизнес, это жилищно-коммунальные услуги, интернет-магазины, ломбарды. То есть есть определенный перечень тех предпринимателей, видов деятельности, которые иметь должны в обязательном порядке кассовый аппарат. Я могу утверждать, а остальные да. должны выписать от руки обязательно расчетную квитанцию. Или, ну, как вариант, еще на сегодня применяется товарный чек, выписан от руки. Но реквизиты должны быть обязательные, которые предусмотрены наказом, например, Министерства финансов Украины номер 13 от 21.01.2016 года, где четко предусмотрены, какие должны быть реквизиты в этих расчетных документах. И если хоть какого-то реквизита не будет, это не является расчетным документом. Дивіться, ситуация такая. Мы спробуем сейчас, ну, может, что-то подобное, то, что сталося с нашим телеглядачем, з телеглядачкою. Ситуація. У багатьох таких мережевих невеличких магазинах, де продають ковбасу, м'ясо, є касові апарати, вони видають. Людина придбала, на касовому апараті є ціна, я зараз не впевнений, чи є там вага цього товару. Людина придбала, вийшла з магазину, але впевнена, що її обдурили. Вона перевірила на вагах іншого магазину, і там не 300 грамів, а 250, або 200 грамів, або там не кіло, а пів кіло. Як реагувати у даному випадку, коли є чек і є товар у руках? Кому пред'являти претензії? В первую очередь предъявить претензию руководству данного магазина. Согласно правил торговли, каждый магазин, который реализует продукты питания, должен в своем помещении иметь контрольные весы. Не должен покупатель пойти в другой магазин и перевзвесить этот вес. Если есть сомнения, то значит должны быть на видном, доступном месте контрольные весы, прям написаны контрольные весы, и покупатель должен проверить этот вес, который отпустил продавец. Весы должны быть поверены в установленном порядке и исправны быть. То есть вот эти два варианта должны быть. Нет весов, это уже нарушение правил торговли, и субъект хозяйствования может быть привлечен к ответственности. Если у вас есть питання стосовно захисту прав споживачів, телефонуйте до нас у студию 067-827-2050. У студии у нас начальник відділу захисту прав споживачів міськвиконкому Ніна Валеріївна Савенко. Вона відповідає на мої, на ваші запитання. Телеглядачі, книга скарг. Про неї дуже багато говорять, вона повинна бути в кожному магазині. Я у програмі, в якій ми спілкувалися про той самий хліб, це стосується різних об'єктів, там, де вони надають послуги, там, де вони продають якийсь товар. Є певні такі історії, коли ця книга не відповідає стандартам. Тобто у дитячих клубах вона зроблена яскраво, сторінки розмальовані, я розумію, що так повинно не бути. Вона, я знаю, що там як мінімум прошита, пропечатана і тому подібне. Скажіть, будь ласка, стандарт, як вона повинна виглядати? Тому що записати в якусь там, в якийсь зошит всю цю інформацію, ну, воно іноді офіційного толку ніякого не дасть. Ні, вона определенного стандарта, это книга жалоб и предложений, ее можно приобрести и в налоговой службе, вот, и действительно она одинакова. Иногда некоторые вот предприниматели, мы сталкивались, берут обыкновенную тетрадочку, заводят и пишут книга жалоб и предложений. Конечно, это неправильно. И в каждой этой книге жалоб и предложений уже напечатана на первых там страницах инструкция, как правильно нужно ее вести, оформлять и так далее. Ее нужно зарегистрировать, задают нам многие предприниматели, нужно ли регистрировать в органах местного самоуправления, в отделах развития предпринимательства.
жительства. Не нужно. Достаточно, если ее зарегистрирует сам субъект хозяйственный. И действительно, эта книга должна быть и прошнурована, и пронумерованы странички. И если на следующий год она продлевается, эта запись должна быть. И в обязательном порядке, если покупатель делает обращение в эту книгу жалоб и обращений, предприниматель должен отреагировать, руководитель, и сделать запись, какие приняты меры по устранению тех недостатков, которые отразили книгу. Якщо кажуть, книги нема в нас, або дають таку книгу, яка не відповідає реаліям, ну, не відповідає тим стандартам, про які ви сказали. Часто можна почути, ой, книги нема, вона на офісі, вона у адміністратора. Коли це от такий невеличкий магазин, про яка йшла мова від нашої телеглядачки, вони, ну, там продавець ваги і товар, все більше іноді нічого немає. Насправді, якщо це мережа, у кожній точці повинна продажу з'являтися така книжка? В кожній торговій точці, в уголке потребителя, на видному доступному місці, должна бути книга жалоб і предложений. І ручка должна бути обов'язково к этой книге. Предусмотрены эти требования правилами торговли 833, что это должно быть в обязательном порядке. И есть в некоторых магазинах несколько предпринимателей, три или там два предпринимателя, то на каждого предпринимателя, физичная особа предприемец, должна быть заведена книга жалоб и предложений. Вы читаете эти книжки? Для кого там пишут люди? Если мы, есть и по жалобам, например, есть действительно такие обращения, когда покупатели жалуются, нет книги жалоб и предложений. Или, например, органы местного самоуправления делают мониторинг со взгляда потребителя. Например, мы можем прийти в магазин, посмотреть уголок потребителя, режим работы, есть ли ценники, маркировка на товаре. Но мы не заходим за прилавок. Мы точно так же, как потребитель, но и не один, конечно, человек, а мы приходим несколько человек, чтобы это все увидеть. И сразу мы даем рекомендации субъекту хозяйственного, чтобы он привел в соответствие, потому что это нарушение, если нет книги жалоб и предложений. А вы бачили такие книжки, у яких больше пропонуют и больше вдячні люди, они ж пишут якісь скарги? Ну вот отзывы различные. Есть и обращения, когда жалуются люди, а есть и отзывы положительные. Но в любом случае, даже если отзыв положительный, руководству нужно тоже отреагировать и поощрить своих работников. Иногда этого не бывает. Я особисто в одному магазині мережевому взуття залишав свій так спогад від його того моменту, як я там був, тому що там дуже вдячна була продавчиня, яка спілкувалася на просто відмінній українській мові. Це дуже дивно іноді для Кривого Рогу. Ви залишали особисто, не вказуючи те, що ви є начальником відділу захисту прав споживачів? Ну, скажу вам чесно, були і з моєї сторони, як потребителі, жалобу я писала в книгу жалоб і предложений, і теж благодарственне за те, що культурно, вежливо обслужили. Найчастіше до відділу хто звертається, у яких випадках? Вже патових ситуаціях? Чи все ж таки це десь на середині або в початку? В більшості случаев, коли патова ситуація. Но є случаи, коли дійсно і правильно роблять наші потребителі, коли вони хочуть проконсультуватися, якщо, наприклад, виявився недостаток в товарі, яким образом мені пред'явити претензію продавцу, обращаються проконсультуватися. І це правильно, тому що ми підскажемо і поможемо составити ту претензію к предпринимателю, которая крайне необходима для того, чтобы в дальнейшем отстоять свои права. То есть должны быть обоснованные требования в этой претензии. И согласно норм законодательства, мы всегда, прямо возле нас будет человек, и у нас есть разработанные и образцы, всегда можно прийти, у нас приемные дни, понедельник, четверг, в горисполкоме, кабинет 115 и 114, и телефон 493-04-76, мы консультацию можем дать и в телефонном режиме, и всегда поможем. Это первый шаг, который крайне необходим, если мы приобретаем любую продукцию. Продукция – это товары, работы, услуги. Угу. То есть нужно первый шаг – правильно предъявить претензию. Некоторые покупатели делают этот шаг и, ну, например, сдают в ремонт в авторизованный сервисный центр бытовую технику для ремонта и не обращают внимания в квитанции, каков там указан срок выполнения ремонта. По законодательству два варианта. Или можно предъявить в течение 14 дней, чтобы устранили. И второй вариант по договоренности сторон. И вот в этой ситуации покупатель, заказчик не смотрит и ставит свою подпись, дает согласие сторон, приходит к нам и говорит, я пришел с жалобой, нарушаются мои права. В течение 14 дней товар не отремонтирован. Мы просим, покажите нам тот документ, где предусмотрены сроки выполнения ремонта. И видите,
видим, там дал согласие потребитель до 60 дней. В этом случае нет нарушения прав потребителя. Ви знаєте 100%, що є зміни з травня місяця відповідно до купівлі товарів електроніки. Там є відповідність до того, що кожний товар, який придбано, повинен мати чек. Що це за чек і на що тут потрібно звертати особливу увагу? Тому що це дуже важливі зміни відтепер, тому що у нас дуже багато людей купують і в маленьких магазинах, там електрочайники, там всі інші обладнання, в мережевих супермаркетах, які в принципі не спеціалізуються на продажі електроніки, але там є електроніка у продажі. Є купівля в інтернеті. Ось ми купуємо. Що можна вважати електронікою, в принципі, до чого такий чек повинен бути? Технічно складна побутова техніка. Є определенний перечень, що входить в технічно складну побутову техніку. Є постановлення Кабінету міністрів. Чайник, звісно, там є. Там всі види бытової техніки і мобільні телефони. И при продаже этой бытовой техники субъекты хозяйствования на сегодня новые нормы действуют, должны в обязательном порядке выдавать кассовый чек, то есть через регистратор расчетных операций. Некоторые субъекты хозяйствования, продавцы этих товаров, нарушают права потребителей, это и интернет-магазины, и на рынках мы с вами видим, продают чайники, но нет кассового аппарата. А обовязково он должен, обовязково кассовый аппарат должен быть, и он должен зарегистрироваться. Реєстрован бути в установленому порядку в налоговій службі. Якщо вам подобається товар, ви подивилися, взяли в руки, вас влаштовує ціна, а нема от такого чеку, що потрібно розвертатися і йти? Чи можна якось знайти порозуміння? Чи то все на вдачу? Ви знаєте, в цій ситуації, ну, мій совет, наприклад, якщо не видають розрахункові документи, лучше не покупать в этом магазине. Этот человек, субъект хозяйствования, работает неправильно, нечестно и нарушает права потребителей. И чтобы не иметь потребителю какие-то проблемы, если он приобретет без чека, например, то это усугубит вот разрешение его конкретного вопроса. Нужно купить в том магазине, где выдаются эти документы. За электронику хочу попередити наших телеглядачів. Я не знаю, чи зверталися за такими історіями до вас дуже часто. У мене просто було декілька таких випадків, коли так, чек видають. Я не знаю, чи то спеціально, чи то така специфіка друку, коли друкують на, ну, на ленті все це. Але через півроку абсолютно зникає будь-який напис. І я глядачам раджу, якщо ви придбали якусь техніку у будь-якому магазині, і до неї є чек як підтвердження її гарантії на один рік, як мінімум, то я вам раджу зробити копію. На звичайному ксероксі зробити копію. Часто бувають такі випадки, коли люди приносять чек, а там просто, як то казали раніше, Ленін молоком написав. Дійсно, такі бувають случаї. І це може і приобретення продуктов питания и непродовольственных товаров. И когда мы платим за жилищно-коммунальные услуги, этот текст и банковские все мы, например, хотим погасить кредит, и выдается нам квитанция. И... То есть все, что на стрижке надруковано, это специально, или это такая экономлять можно на цьому, на друкувальных аппаратах? Не могу сказать, специально или нет, но, конечно, правильный будет совет, когда нужно сделать копию всех документов, где бы, что бы ни приобрели. Ну що ж, дякую за розмову, дякую всім, хто дивився нас. Одна телеглядачка, ми розраховували на велику кількість невдоволених мешканців, але ви бачите, ну, судячи з програми, то або соромляться, ви відреагуєте. Ми, этот вопрос, да, ми його немножко розглянули, здесь должны быть контрольные весы в обязательном порядке. То есть мы обязательно с руководством этих сети магазинов салтевских рассмотрим этот вопрос. Наш телефон 493-04-76, этот человек Людмила, отчество я не записала, Борисовна, да. Пусть она к нам перезвонит, мы еще более детально обсудим эти вопросы и будем отстаивать ее интересы и всех жителей города. Я нагадаю, якщо ви не встигли записати номер телефону, ці контактні дані, про які казала Ніна Валерівна, обов'язково заходьте на наш офіційний сайт Першого міського. У всі інтерв'ю, і це тим паче, є на нашому офіційному сайті. Ви можете переглянути, можете записати всі номери. Я дякую вам за розмову. Обговорили дуже багато важливих питань.
питань, начальник відділу з питань захисту прав споживачів, той, хто захищає наші права, міськвиконком. Я нагадаю, що такі відділи, не відділи, а підрозділи відділів є у кожній районній раді, можна звертатися і до них. Сьогодні у студії була Ніна Валеріївна Савенко. Я дякую вам і вам, дорогі телеглядачі. Продовжуємо ефір. Залишайтесь на нашому каналі. До побачення.